Четверте місце в Україні за кількістю максимально набраних балів на зовнішньому незалежному оцінюванні. Таку позицію протягом останніх 5 років отримує Дніпропетровщина, кажуть у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Які тести в цьому році були найбільш успішними для випускників і як дистанційне навчання позначилося на складанні ЗНО, з'ясовували наші журналісти. У своїх силах вона не сумнівалась, бо 11 років провчилась у класі з посиленим вивченням англійської. Але коли відкрила заповітний конверт з результатами ЗНО, то, каже, не повірила своїм очам. І коли вже прийшли відповіді, іменно в свій личний кабінет на сайт, ми загрузили, я дала мамі, говорю, смотри. І вона така поворачується на мене, і я говорю, 200 балів, ми просто пригали. Проте за такими результатами, зізнається випускниця Дніпровської 57-ї школи, стоїть праця, праця і ще раз праця. Дівчина готувалася до тесту в школі, паралельно ходила до репетитора, а ще відвідувала протягом кількох років мовні курси. І все це в умовах дистанційки, під знаком якої пройшли останні 1,5 роки. Більше ти можеш отримати, коли ти сидиш в класі і ти все дійсно слухаєш, тому що так ти можеш там где-то знаходитися і щось там робити. Я взагалі привикла всю життя себе дуже дисциплінувати, тому мені було легше, мабуть, ніж яким-то іншим людям з дистанціонкою і з тим, як підготуватися до екзамену. Я там менше гуляла. Результатом своєї випускниці задоволені і її вчителі. Тим більше, що Ліза єдина серед 11-класників 57-ї школи, хто зірвала цьогоріч тестовий джекпот. Хоча не приховують, результати тестів – не що інше, як індикатор самодисципліни. Вибір спеціальності, вибір напрямку – це була дійсно така кропітка робота. В цьому році вже було набагато легше, але стало питання – це математика. Математика була обов'язковим іспитом. Якщо раніше багато випускників обирали іспит з історії України, вважаючи, що він легше, то в цьому році вибір був невеликий. Тому дійсно результати трошки нижчі. Втім, ЗНО 2021 вкотре показало спроможність випускників Дніпропетровщини у високих результатах, говорять у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Наша область 4-та в Україні за кількістю учнів, у яких найвищий бал із ЗНО. Заповітні 200 балів набрали 33 людини. Серед них найбільше з англійської мови та математики. Іноземна мова, саме англійська мова, довела, що рівень вивчення іноземної мови став вищий. Це і кількість 200 балів по всіх областях. Це і розподіл тестових балів, якщо занурюватися у тестологічні показники. Але на діаграмах було видно, що тест занадто легкий для групи сильних. Однак підбивати остаточні підсумки кампанії ЗНО 2021-го ще зарано, кажуть у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Адже наразі тривають апеляції, тому кількість рекордсменів може зрости. Руслана Козиряцька, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий».